8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Центральна виборча комісія підраховує голоси на парламентських виборах. На 8 годину вже опрацьовані майже 34% бюлетенів. Попередньою лідеркою є партія «Слуга народу». Її підтримали понад 42% виборців. Друга – опозиційна платформа «За життя». За неї свої голоси віддали 12,7% громадян України. 8,7% проголосували за «Європейську солідарність». Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» підтримали 8,17% виборців. І 5% бар'єр наразі долає також партія «Голос». За неї проголосувало 6,41% виборців. У ЦВК вже оприлюднили дані щодо активності виборців. Згідно з ними, на дільниці прийшли 49,84% українців. І це найнижчий показник за всю історію парламентських виборів в Україні. Найактивнішою була напередодні Чернігівська область. Там проголосували майже 55% виборців. Трохи менше на Тернопільщині, Полтавщині та Львівщині. У Києві свій громадянський обов'язок виконали майже 49% українців. Найнижчою активність виявилася на Закарпатті. Там на виборчі дільниці прийшли трохи менше, як 42% жителів. Спокійніші за президентські. На Черкащині вибори минули без критичних порушень, хоч і з невисокою активністю виборців. Трохи більше, як 50%. Найбільше людей традиційно проголосували в районах, а от в обласному центрі на дільниці йшли неохоче. Уже за годину до закриття на цій черкаській дільниці майже порожньо. Активними виборці тут були зранку та вдень, а надвечір ажіотаж спав. Вікторія остання кидає в урну бюлетені. Каже, весь день була заклопотана дитиною, але проігнорувати вибори не могла. Тому що це обов'язок, тому що хочеться кращого життя, тому що хочеться народжувати дітей, жити в своїй країні. Нікуди не виїжджати. Ледве Вікторія встигає вийти з приміщення, як голова комісії оголошує про закриття дільниці. Проголосувала тут трохи менше, ніж половина зареєстрованих виборців. Наталя порівнює, президентські перегони були значно активнішими та емоційнішими. На президентських виборах було набагато більше коментарів і агресії почути від людей, ніж зараз на парламентських. Тобто люди зараз на парламентські вибори прийшли з більшим позитивом і надією. Що зберіглося з президентських виборів, та це система гасіння невикористаних бюлетенів. Величезні стоси документів членам комісії доводиться анулювати вручну. Окружком знову не забезпечив дільничі комісії пристроями для знищення документів. Пустили цей момент, що потрібно взяти пилочку і на її, можливо, було б швидше. Після того, як невикористані бюлетені погасили, члени ДВК беруться до найвідповідальнішої роботи – підрахунку голосів. Остаточні результати волевиявлення з'являться не так швидко, прогнозують у КВУ. Загалом вибори на Черкащині пройшли без значних порушень, але на етапі підрахунку в окружкомах усе може змінитися. У комітеті виборців пов'язуються зі старою мажоритарною системою, яка ще діє на цих парламентських виборах. З боротьбою. Боротьбою сильних кандидатів, боротьбою кланів, боротьбою грошей, вплив політичний і так далі, так далі. Мажоритарна система, яка в Україні все ще діє, вона от перетворилася на такі поля битви таких регіональних політичних баронів. Утім, процес підрахунку поки що триває. Ближче до третьої ночі до окружкому вже почали надходити протоколи з дільниць. Магда Краєва, Станіслав Кугарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер». Випадки незаконної агітації, невчасно відчинені дільниці, автобуси з тітушками. Під час позачергових парламентських виборів правоохоронці отримали сотні таких повідомлень. Хроніку порушень виборчого дня проаналізував Руслан Смещук. З-поміж 22 партій і тисяч кандидатів-мажоритарників люди обирали народних депутатів. Утім, не всі дільниці були вчасно готові приймати виборців. 27 дільничних виборчих комісій відкрилися з порушенням терміну щодо 8 години ранку. Десь не могли знайти ключів, десь не підготували бюлетені. Та всі ці порушення були незначними. А от за порядком стежили 132 тисячі силовиків. Уперше в їхньому резерві навіть була авіація. Донеччина – один із чемпіонів порушень. Тут і бюлетені намагалися докинути. А що ви робите? І голоси порахувати дочасно спробували, а в прифронтовій зоні взагалі хотіли зірвати голосування. Мова йде про місто Терезь Донецької області, де відбулося повідомлення про замінування усіх 14 виборчих дільниць в цьому місті.
На Дніпропетровщині члени дільничних комісій зіпсували понад 2000 бюлетенів, бо напередодні викреслили звідти не того депутата, та вже вранці їм привезли нові. Серед інших порушень – гастрономічна агітація та підкуп. На Червоному камні відбувається підкуп виборців саме картоплею. Якщо підтвердиться, то несемо в ЄРДР. Також була інформація, що проводиться на Тополі підкуп виборців пиріжками і печенням. На спецдільниці в Черкаському СІЗО та в колонії спостерігачі зафіксували вагоме порушення. Там людям видали лише по одному бюлетеню зі списком партій. Коли почали ми з'ясовувати праву підставу невидачі бюлетнів, голова спецдільниці 711 послався на те, що він отримав усну вказівку. На багатьох дільницях Прикарпаття бракувало скриньок для голосування. Подекуди їх було вдвічі менше. Траплялася і незаконна агітація, навіть із застосуванням сучасних технологій. Хотіла під'єднатися до Wi-Fi мережі, і точка доступу мережі називалася «Голосуй за» і ім'я кандидата, який балотується по 84-му виборчому округу. На Одещині в селі Дивізія спостерігачі мережі «Опора» зафіксували, що бюлетені видавали без пред'явлення паспорта. Мовляв, у селі і так всі одне одного знають. А на Кіровоградщині в одному із сіл замість сейфа використали кастрюлю. Та загалом вибори пройшли відносно спокійно. Єдине, порівняно із президентськими, на парламентські люди йшли неохоче. Явка була невисока. І найактивнішими традиційно виявилися пенсіонери. Руслан Сміщук, новини, телеканал Інтер. Жорстоке вбивство у Славутичі на Київщині. Конфлікт спалахнув напередодні в одному з нічних закладів міста між двома відвідувачами. Уже на вулиці на одного з них накинулося ще двоє чоловіків. Зачинилася бійка. За словами очевидців, чоловіка вдарили ножем у шию. 32-річний Юрій Булат помер від утрати крові за кілька хвилин. Поліція затримала двох підозрюваних. Третього розшукують. За фактом умисного вбивства відкрили кримінальне провадження. Біля берегів Мавританії вже другу добу горить український травлер Іван Голубець. Загинув його моторист, ще кілька моряків постраждали. Вогонь охопив увесь корпус судна. На борту під час пожежі перебували 90 членів екіпажу – громадяни України та Росії. Людей евакуювали за допомогою інших травлерів, адже рятувальних кораблів у Мавританії не виявилося. Судно мало запаси дизпального та повний трюм рибопродукції. Воно було зафрахтоване латвійським бізнесменом і ходило під прапором Грузії. Щонайменше 27 людей зазнали опіків внаслідок лісових пожеж у Португалії. Серед них семеро вогнеборців. Одна людина в тяжкому стані. Зайнялося одразу в кількох місцях. Через сильний вітер полум'я стрімко поширювалося. Крім пожежників, до гасіння залучили і військових. Також задіяли сотні одиниць техніки, зокрема бульдозерів. Перекрили кілька великих автошляхів. Поліція відкрила провадження за підозрою у підпалі. У Гонконзі нові акції протесту. Десятки тисяч людей вимагають від уряду остаточно скасувати законопроєкт про екстрадицію громадян до Китаю, а також розслідувати зловживання силою поліції під час демонстрацій. Цього разу між правоохоронцями та протестувальниками також чинилося декілька сутичок. Проти активістів застосували сльозогінний газ. Нагадаю, очільник адміністрації Гонконгу Кері Лам уже заявила про остаточне припинення роботи над скандальним законопроєктом. Але це не задовольнило активістів, які тепер вимагають її відставки. Шоу з конем влаштували на Паризькому залізничному вокзалі. Артисти місцевого театру проїхалися верхи платформою, прогулялися вокзальною кав'ярнею та показали кілька трюків. Кажуть, у такий спосіб хотіли розповісти історію кохання двох кентаврів, які шукають одне одного. Місце для перформансу обрали не випадково, адже саме на вокзалі відбуваються щасливі зустрічі і болісні прощання. Кентаври не існують. Це утопія. Але нашому світу таке потрібно. Треба вірити в неможливе, у дитячі мрії. Наша мрія – стати кентаврами. Це шоу теж про симбіоз із природою, про пошук цього воз'єднання. Адже нам важливо навчитися бути єдиним цілим із природою. І наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.